дійсно гарна машина. Коли я служив, такої у нас машини не було. Богдан оглядає карету швидкої, запарковану на шкільному подвір'ї села Великий Рожин. Військовослужбовець у відставці каже, ця машина дуже потрібна для порятунку життів його побратимів на передовій. Швидких у нас не було. І це все базувалося тільки на медиках, взводів. Медики швидкої доставляють вже у відповідне місце, де є більше спеціалістів. І це залежить від швидкої, щоб доставити вчасно до хірурга. Віктор повернувся з фронту до рідного села кілька тижнів тому. Нині відновлюється після контузії. Каже, про таку сучасну карету швидкої бійці його підрозділу давно мріяли. Тут є 7 місць сидячих, плюс одне є, от такі носілки є. Порівняйте з вашою тою, що у вас там є зараз в батальйоні. Порівняти з тою, боже, там вона наполовину менша і зручностів аж ніяких. Дуже старенька, вона їздить тиждень-два, ремонтується. Боєць зізнається, його розриває від гордості, адже цю швидку допомогли придбати діти з його рідного села. Дякуючи діткам нашим, що вони нам допомогли, і вона поїде туди. Уже багато місяців маленькі горяни розфарбовують великокаліберні гільзи й тубуси від протитанкових ракет і продають, аби допомагати нашим захисникам. Ідея перетворювати відходи війни на арт-об'єкти належить учительці з їхньої школи. Починалося з того, що ми почали малювати, почали проводити зустрічі військовослужбовців. Вони приходили до нас, розказували про себе. Наш військовий приїхав з передової і десь так у розмові каже, от була б у нас машина швидкої допомоги, у нас було більше врятованих дітей. Допомогти односельчанам-захисникам стало метою для юних художників. Я хочу, щоб ця робота пішла на кошти і допомагала нам, нашим ЗСУ, щоб ми виграли в цю війну. Шестикласниця Надія свою роботу присвятила молодому воїну та його дівчині. Закохану пару школярка зобразила у вигляді двох ластівок. Він був на війні, і його наречена чекала його вдома, аби він повернувся живим. Діти малювали роботи з особливою увагою, з особливим трепетом, тому що вони розуміли, що ці роботи в майбутньому, якщо Бог поможе, будуть продані і будуть йти на благодійний внесок для наших Збройних сил України. Діти хотіли показати всі свої враження, емоції, передати свій позитив і енергетику цим, передати нашим воїнам у цих своїх роботах. Фото дитячих робіт у соцмережах побачила односельчанка, що вже багато років живе у Лондоні. Жінка поділилася творчістю школярів із британськими волонтерами. Ті вирішили виставити кілька робіт на благодійний аукціон. А нещодавно британці завітали до України, аби передати дітям те, про що вони мріяли – карету швидкої допомоги для бійців односельчан. Ласкаво просимо вас на Україну. Thank you very much. Thank you. Ми не були готові, що нам так зразу дадуть швидку. І коли був дзвінок, що за два дні зустріти у Львові швидку, знаєте, діти одні плакали, якось так одні раділи, ну не вірилося того, що це є. Бійці, для яких призначена ця машина, нині оборонять країну на Запорізькому напрямку. Є серед воїнів вихідці з Великого Рожна та багатьох інших навколишніх гірських сіл. Я не з цього села, я приїхав підтримати діток, подякувати, що висилають машину для нашого батальйону. Машину горяни вирішили доправляти самі. Та спершу завантажують її смаколиками і необхідним медичним приладдям. Ці ковдрі такі, знаєш, поролонові. З порожніми руками на війну ніхто не їде. Тому ми передаємо, в першу чергу це є реанімаційна сумка. Аби автівка добре працювала, її перед відправленням освячують. Освячується автомобільце во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Запорізька область – місце призначення. Жителі Великого Рожна зустрічають військовослужбовці. Діткам, які там теж допомагають, приймають і привчаються допомагати. Дуже велика їм подяка. Лікар медпункту з позивним Костолом оглядає спецтранспорт. Каже, всередині машина простора. Тут, на півдні, для неї неодмінно знайдеться робота. Машину не потрібні. І на війні це машини, та як от розхідний матеріал. Десь мотор, десь колесо, десь щеплення згоріло, і машина не їздить. Нам швидкі потрібні, вони рятують життя наших бійців.
І це дуже необхідна машина, це дуже підтримує наших бійців, коли вони знають, що їх чекають, їх підтримують і чекають з перемогою. У салоні авто бійці знаходять безліч важливих речей – від смаколиків до гуми на колеса. А ось дещо особливе. Діти передали захисникам свої малюнки. Наприклад, такий гарний котик, але він живе під синьо-жовтим мирним небом. Таке чисте небо. Синьо-жовте так само воно відображає, що ми хочемо жити в мирній Україні. Ми їх беремо з собою безпосередньо на позиції. Розумієш, що тобі є за що, є для кого боротися. Тим часом маленькі горяни продовжують малювати. Тепер у них нова мета – придбати пікап для своїх односельчан на фронті. Жанна Дучак, Інна Гогой, Зіновій Автонас, Ігор Воробій. Подробиці телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.